Салат або латук, салат-латук, належить до родини айстрові, астерасія, і виду латук посівний, лактука сатіва, який ділиться на 4 основних типи. Качанні салати, серед яких відомі маслянистий салат, що характеризується гладким і злегка зубчастим листям, і салат батав'я з хрустким, більш-менш зубчастим листям. Салати ромен. Рослини мають подовжене листя, утворюють качани подовжено-овальної форми. Листові салати, що не утворюють розетку листя, серцевину, а деякі сорти мають дуже кучеряве листя. Салат спаржевий, який культивується насамперед в Азії і вирощується задля його соковитого стебла і ніжного листя. Важливою характеристикою салатів є їх здатність адаптуватися до клімату та пори року. Є сорти, які особливо стійкі до зимових холодів або різних перепадів температури, які довго не починають випускати квіти. Є види салатів, які пристосовані до усіх кліматичних умов. Запилення. Квітка салату називається квіткова голівка. Квітки самозапильні, тобто чоловічі і жіночі органи присутні в одній квітці і сумісні один з одним. Ось тому квітка алогамна. Однак існує ризик перехресного запилення комахами між різними сортами. Причому цей ризик зростає в теплішому кліматі. У деяких частинах світу існують дикі сорти салату, з якими можливе схрещування. Щоб уникнути міжсортового небажаного схрещування, два сорти салату вирощують в декількох метрах один від одного в помірних регіонах і з набагато більшою відстанню між ними в теплих регіонах. Також можна практикувати сортову ізоляцію під фіксованою протимоскітною сіткою. Дивіться цей метод в розділі про механічну ізоляцію в основах насінництва. Висаджування різних сортів можна також розподілити в часі, щоб уникнути одночасного цвітіння. Однак усі види салатів слід висіювати досить рано, щоб рослини встигли дати насіння. Цикл розвитку салату. Насіннєві рослини салату вирощуються так само, як і салат для споживання. Для кращого генетичного різноманіття завжди краще зберігати мінімум дюжину насінників. –
приділіть увагу вибору насіннєвих рослин на основі характеристик сорту, його форми, кольору або терміну вирощування. Інакше ці характеристики з часом зникнуть. У качаного салату буде серцевина з компактним листям. Салат «Батавія» має хрустке і зубчасте листя. Зимовий салат, як характеризує його назва, вирощують в холодну пору року. І він дає насіння навесні наступного року. Так він зберігає свою здатність витримувати низькі температури. Вам слід видалити рослини, які не мають специфічних характеристик. Ви також повинні усунути рослини салату, які зацвіли занадто рано та не завершили цикл свого розвитку, адже вони відтворять лише слабкі дочірні рослини салату. Деякі сорти салату мають труднощі проштовхувати насіннєве стебло через голівку, насамперед, коли голівка дуже компактна. Іноді необхідно допомогти їм, розрізаючи верхівку качана, але намагаючись не пошкодити дуже тендітну точку росту. Як варіант, ви можете видаляти по одному листку навколо серцевини. Остерігайтеся вологої погоди, яка сприяє гниттю листя. В цьому випадку їх необхідно видалити. Квіткове стебло салату латуку в середньому може досягти висоти до 1 метра. Його потрібно підв'язати до опори індивідуально або ж групами. Залежно від умов навколишнього середовища, формування насіння триває від 12 до 24 днів після цвітіння. Квітконоси салату цвітуть поступово, тому насіння не дозріває одночасно. Тому на одній і тій же рослині можна знайти бутони, квіти і насіння. Щоб визначити правильний ступінь дозрівання насіння, потрібно взяти голівку, яка перецвіла, і роздавити її між великим і вказівним пальцями. Якщо насіння не відокремлюється, залишаючись в голівці квітки, то воно ще не дозріло. Коли насіння легко опадає з голівки квітки, воно готове до збору врожаю. Найкраще насіння знаходиться на головному стеблі салату латуку. Погодні умови дуже сильно впливають на збір насіння. Дощова, волога погода перешкоджає хорошому плодоутворенню. Занадто велика кількість вологи робить насіннєві рослини вразливими до грибкових хвороб. У деяких регіонах краще вирощувати розсаду під укриттям. Насіння можна збирати трьома різними способами. Збір перших зрілих квіткових головок, забезпечуючи мінімальний урожай. За допомогою відра, мішка або тканини
розміщеного під насіннєвою рослиною, постукують по суцвіттю, щоб насіння висипалося. Можна почекати, поки дозріє принаймні половина квіткових голівок, обрізати квітконосні стрижні і помістити їх у велику торбу з тканини. Повісьте торбину в захищеному, добре провітрюваному та сухому місці. Насіння таким чином дозріє на рослині. Третій варіант. При тривалій негоді під час дозрівання вирвати рослини з коренем. Обернути мішок навколо кореня, щоб запобігти змішуванню ґрунту і гальки з насінням. Підвісити рослину вгору коренем в сухому приміщенні. Велика частина насіння продовжуватиме дозрівання. Видалення, сортування і зберігання насіння. Для вилучення насіння квітконосні пагони мають бути абсолютно сухими. Квіткові голівки розтирають руками, і більшість насіння легко відділяється. Незапліднені квіти дають порожні насінини. Ви можете також побити квітконосні стрижні у відрі або в іншій великій посудині. Для сортування насіння пропускають через решета різних розмірів. Потім необхідно провіювати насіння, щоб видалити дрібне сміття. Насіння кладуть в тарілку, ручне решето і видувають найлегше сміття. Ви також можете використати звичайний вітер. Насипайте насіння в контейнер, розміщений на землі, а сміття відділиться саме по собі. Рекомендується помістити контейнер на розтягнуту тканину в разі випадкового пориву вітру. Потім насіння висипають в торбинку, куди кладуть етикетку з вказівкою назви виду, сорту, року виробництва і місця вирощування. Зберігання насіння в морозилці протягом декількох днів вбиває личинок паразитів. Насіння салату має силу схожості в середньому 5 років і може зберігати схожість до 9 і більше років, якщо насіння заморожене. При несприятливих умовах зберігання насіння салату латуку дуже швидко втрачає свою життєздатність. Гарні насіннєві рослини можуть легко утворити від 10 до 15 грамів насіння.